арт-галереї Національного університету кораблебудування відкрилася виставка «Серце моє радіє у Господі». Автор – львівська художниця Марія Іванюта. Саме через її роботи минулого тижня стався культурний скандал, адже експозицію заборонили в Чорноморському державному університеті. Марія Іванюта працює в царині сакрального мистецтва. Біблійні сюжети сповнені глибокою вірою та одухотвореною філософією. Лаконічні та витримані, вони покликані до створення діалогу автора та Бога. Автора та глядача, глядача та Бога. Це є ілюстрації, в основному Святого Письма, Євангелія, Біблії. Це є роздуми, такий внутрішній пошук людини, яка шукає світло, яка шукає дорогу до Христа. Концепція виставки передбачає передання простими формами складних речей в стилі лаконічного символізму, використовуючи у подачі техніку старих майстрів, а саме яєчню темперу. Ці відчуття настільки складні в передачі, що їх важко відтворити будь-якими звичними виразами – чи то мистецтва, чи науки, чи навіть людської мови. Я вважаю, якщо ми будемо підтримувати так молодих львівських художників, то рівно так вони будуть підтримувати наших і миколаївських художників, і спортсменів, і учасників АТО, і зрештою раніше наступить мир. Сама Марія характеризує свою творчість так. Мої роботи – це мій особистий спосіб передачі шляху до Бога. І Біблія для мене – то є жива книга, яка постійно відбувається у людському житті. Така незвичайна виставка, і тому треба дивитись, абстрагуватись від повсякдення, щоб відчути ці роботи, але от деякі вже роботи я відчув. Триватиме виставка Марії Іванюти до 7 лютого в арт-галереї Національного університету кораблебудування за адресою проспект Леніна, 3. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.